програма «Очі» про найважливіші події сьогодні. Дивіться далі. Масове отруєння в ресторані «Червона рута», що на Хуторівці, могла спричинити сальмонелла. Експерти озвучили перші офіційні результати досліджень. Небезпечну бактерію виявили в курячому рулеті, печінці, птиці та гірчичному соусі. Ці страви готували в самому закладі, а також шашлику зі свинини і фаршированій рибі. Крім сальмонелли, в 7 зразках із 12, які відібрали у ресторані, знайшли бактерії групи кишкової палички. Була вона і в домашніх наїдках. А у 2 працівників «Червоної рути» виявили золотистий стафілокок. Це вказує на те, що персонал не мав належного медичного огляду. Зі слів експертів Держпродспоживслужби, у них не було особистих медичних книжок або ті були не заповнені. Загалом фахівці перевірили 20 продуктів, як із ресторанного меню, так і ті, що на застілля принесли з дому. Дослідження досі тривають. Не витримувалися належні вимоги щодо прибирання, щодо миття, щодо якості приготування страв, їх зберігання, їх реалізації. Забруднення відбулося безпосередньо на самому об'єкті, тобто в ресторані, який готував ті страви. І це і саме їхня продукція виглядає, що послужила причиною захворювання. Кількість хворих, які отруїлись після відвідин «Червоної рути», за 5 днів зросла до 59. У шпиталенні наразі 46 у Львівській інфекційній лікарні та медзакладів Новояворівську. 8 місяців під обстрілами львівські десантники 80-ї десантно-штурмової бригади повернулись додому із передової. 200 бійці урочисто привітали на рідному плацу. За відвагу та особливу мужність наші десантники отримали ордени та відзнаки. Стояли на першій лінії, на нулю, і не допускали прориву противника. Луганська область, станиця Луганська, під Луганськом 10 кілометрів, і в Донецькій області, під Донецьком, в Широкіному. Поранені є різного характеру, і мінно-вибухові травми, і вогнепальні. На жаль, під час останньої ротації у зоні ООС загинуло 2 військовослужбовці 80-ї бригади – Богдана Гаврилєва та Вадима Забаву, як і інших бійців, які віддали своє життя, захищаючи Україну, пом'янули хвилиною мовчання. Попереду у десантників 1,5 місяці відпустки, опісля ремонтуватимуть техніку із новими силами на фронт. Обережно, борщівник – рослина, від якої щороку страждають сотні людей, завойовує нові території висотою 4 метри, а виглядає як велетенський кріп. Доторкнутись до розлогих листків чи стовбура небезпечно, можна отримати найважчі опіки. Пухирі з'являються через годину-дві після контакту зі шкідником, а курс лікування може тривати декілька тижнів. Як вберегтись від борщівника, знає Орест Дремаловський. Більшість полів на окраїні Жовкви пустують. Їх давно нічим не засівали. Минулого року я тут мала город, тут сусідка мала, там мали, і все позаростало. Все вже, ніхто не буде. Саме тут, на 2 гектарах площі, розкинувся він – борщівник Сосновського. Шкідник не лише псує ґрунт і пригнічує іншу рослинність, але й небезпечний. Пані Наталія мешкає неподалік. Дивитись на порослі бур'яном поля їй боляче. Ще один бутон випускає. Кругом повно всього. Жінка каже, від борщівника постраждала вже немало місцевих. Жертвою отруйної рослини нещодавно став і її сусід. Він виносив той борщовик і впікся, він весь був в піхурах тут і взаді весь в піхурах був. І ті піхурі дуже довго сходили, і червоні плямки були такі. Місцеві екологи щороку б'ють на сполох. Небезпечну рослину треба викорінювати. Найефективніший спосіб – це є дискування, переорення. Якщо протягом 2-3 років, рано навесні, так протягом 4 разів в рік обробляти землю, дискувати, переорювати, відповідно, і сам борщівник Сосновського пропадає, він більше не буде виростати. Цвітіння борщівника розпочнеться наприкінці червня. До того часу він розростеться ще ширше, досягне 5, а то й 6 метрів у висоту. Ну, от зараз цей стовбур, бачите, висота десь порядка 2 метрів, він буде виростати до 4-5 метрів. Отруйною є нижня частина розлогих листків, а також стовбур. Сотні, а може тисячі тих дрібненьких голочок, і при контакті зі шкірою, людським організмом, воно утворює опіки. Якщо торкнетесь до борщівника, то біль відчуєте не одразу, на відміну від кропиви. Свербіж, почервоніння та пухирі з'являються через декілька годин після контакту з такою рослиною.
Опікаються борщівником здебільшого з необачності. Під час відпочинку біля водойм чи на узбіччі доріг в опікове відділення 8-ї клінічної лікарні Львова щороку потрапляє декілька десятків пацієнтів з такими опіками. Бувало, рослина опалювала і 50% шкіри. Так буває, так виглядає, бачите, от на фотографії виглядають опіки, які викликають борщівник. Оці пухарі, це вже пройшло декілька годин з моменту опіку, вони набирають рідини. Лікарі радять, у випадках контакту з борщівником треба негайно звертатись до медиків. У перші ж хвилини промити уражену ділянку шкіри водою і прикласти вологу тканину. Закрити обпечене місце від сонячних променів. Змити звичайною водою, любою водою, з бутилки, чи якщо є можливість, там, не завжди є періодична вода десь в полі, де люди відпочивають. Але важливо видалити. Якщо навіть немає можливості, то хоча б якоюсь сухою тканиною видалити той сік. Борщівник – рослина невибаглива. Ні до температури, ні до ґрунтів. Насіння, кажуть екологи, розносить вітер, і воно швидко проростає. Він чудово проникає в різноманітні місця, він спроможний вздовж річки на гравії рости, він спроможний на піску виростати, давати. Він дуже пластичний, гнучкий, тобто спроможний давати насіння навіть в абсолютно непривабливих теренах. Боротьбу з борщівником на Львівщині доручили чиновникам на місцях. Зазвичай шкідника скошують, але це не допомагає. Кожного року рослина проростає знову. Передбачено створення при кожній районній адміністрації спеціальних комісій, які повинні обстежувати, виявляти території, де зростає борщівник, і вживати заходів до власників, користувачів земельних ділянок, спрямованих на знищення цієї рослини. Екологи пропонують внести борщівник Сосновського до карантинних бур'янів. Лише тоді на боротьбу зі шкідником виділятимуть бюджетні кошти. Комплексних підходів до проблеми наразі не застосовують. Найбільше підступна рослина розкинулась у гірських місцевостях – Сколівському, Турківському та Старосамбірському районах. Орест Дремеловський, Білан Павлачко, Юрій Маковецький, програма «Очі». Замість напівзруйнованого приміщення – сучасний медзаклад у селищі Рудно. Відтепер є належні умови для лікування пацієнтів. Тут запрацювала новенька амбулаторія. Обстежитись, здати аналізи, зробити щеплення, інгаляції чи електрокардіограму. На прийом до медиків уже почали записуватись місцеві. Більшість не приховує, приміщення попередньої поліклініки уже давно перебувало в аварійному стані. Перше посилали до Львова, вона на Чупринки лежав, посилали, а тепер вже туріч від нас. Це приміщення було пристосовано в аварійному стані, тому питання створення нової амбулаторії було актуальним, надзвичайно. Там було пічне опалення, там були вже аварійні підлоги, стелі, тому швиденько зробили цю амбулаторію, щоб людям створити нормальні умови. Ремонтні роботи у приміщенні навпроти стартували ще 2017-го. На реконструкцію з міської скарбниці витратили більше 11 мільйонів гривень. У двоповерховій будівлі, у якій ще віднедавна була пустка, тепер зможуть консультувати 6500 місцевих мешканців. У приміщенні розмістили кабінети сімейних лікарів, палати денного стаціонару, є місце для надання невідкладної медичної допомоги і ігровий простір для найменших пацієнтів. Обслуговує четверо сімейних лікарів, включно зі мною. От. Також є фізіотерапевтичний кабінет у нас, масажист, лабораторія. Приїжджають вузькі спеціалісти, гінеколог по середах консультує. У їхніх спогадах з дитинства не прогулянки з друзями та шкільні роки, а довгі дні за ґратами та нестерпна праця. Їх забирали прямо зі шкільних класів і везли у концтабори. Про дітей, які стали політв'язнями, вже зовсім скоро можна буде дізнатися зі світлин, документів та записаних з перших вуст історій. У Львові анонсували відкриття музею малолітніх політичних в'язнів і репресованих. Для його облаштування вже виділили приміщення на вулиці Старій, 13. Тут створять не лише музейний, але й дискусійний простір. Перший крок вже зроблений на сесії міської ради. Наступні кроки – це є, власне, ремонт цього приміщення, це безпосередньо облаштування його всіма, я би так сказав, експонатами, всім обладнанням. Розповісти історії дітей, які втратили дитинство в концтаборах, важливо саме зараз, каже колишній політичний в'язень Петро Франко, адже молоді найважче у часи війни. Найтяжче для нас в концтаборах було те, що нам давали нормою дорослого, тому що ми йшли по статті як дорослі, ми ходили на допити так, як дорослі люди. Звинувачували і представляли нам статті, та в кінцевому результаті нас в фіналі судили.
Відремонтували стелю, стіни, підлогу, збільшили кількість місць і облаштували новеньку апаратну кімнату. Воскресіння відроджують у Львівському театрі, завершили перший етап реконструкції. За 3 роки на ремонтні роботи і придбання обладнання з міського бюджету виділили майже 2 мільйони гривень. Останні 2 роки ведуться активні роботи. Я думаю, що ще 1-1.5 роки такі роботи точно будуть тривати, тому що є, наприклад, складність, це питання і вентиляції, це є питання там підвального приміщення. Також планують облаштувати гримерки для акторів, замінити електричні й теплові мережі в будівлі і дореставрувати балкони. До слова, через ремонт приміщень театрали не працювали 2 роки. Тепер на першу після перерви виставу в оновленому храмі мистецтва запрошують вже цього вересня. Наразі відновлюють будівлі ще 3 театрів, які належать до підпорядкування міста. Це Львівський драматичний театр імені Леся Курбаса. 2019-го на ці потреби виділили більше ніж 3 мільйони гривень. За ці кошти доремонтують дахи і фасади. Також передбачили 100 тисяч гривень для першого театру. Тут реставруватимуть внутрішній дворик і приміщення зсередини. А в театрі імені Леся Курбаса оновлять систему опалення. На це виділили 100 тисяч гривень. Ну, а зараз час новини соцмереж, і про них розповість Віталій Ковела. Привіт! Слухай, ця 30-градусна спека – це щось неймовірне. До речі, я дивився прогноз погоди на наступний тиждень. Там особливо ситуація не зміниться? Точно, так хочеться на море, ну або принаймні на пікнічок десь на галявинку. Це добра ідея, Христино, але я б тобі не рада відпочивати десь біля кладовища чи на цвинтарі. А до чого тут місце вічного спочинку? Ніколи мені не вірить. Дивись! Зморені спекою містяни перетворили на пляж військовий меморіал. Це фото опублікували на сторінці гарячої лінії Львова у Фейсбуці. З десяток людей на знімку погано видно, але, схоже, в купальниках зручно умостилися на траві посеред Марсового поля поруч із Личаківським цвинтарем. В коментарях частина користувачів обурюється, мовляв, могили не місце для засмагання, адже там поховані декілька тисяч воїнів та жертви терору. І хто в тому винен? Ну, звісно, що влада. А інші нічого антиморального не бачать. Спека ж. Цей дідусь-хіпстер втре носа найзатятішим модникам. 84-річний японець став зіркою інстаграму завдяки своєму онукові. Той приїхав до чоловіка на канікули і вмовив на експеримент із одягом. Хлопець фотографував діда у сучасних молодіжних образах. Йому, до речі, личить. Світлини вийшли яскраві, тож вирішив показати їх світові. І тепер дідусь та онук збирають лайки тисяч підписників. Стильний дім за копійки. 29-річний канадієць мріяв про власне житло, але дозволити собі квартиру не міг, не мав достатньо коштів. Чого йому не забракло, то це креативу. Чоловік купив 3 металеві контейнери, з'єднав їх, обробив і вуаля! 30 квадратів, розкішна оселя з каміном. Так житло виглядає всередині. Не схоже на контейнер, правда? А так воно виглядає зовні. Так, Христино, я в Одесу. Їдеш купатися? Буду робити хату з контейнерів. Там ж їх багато. Це ж Одеса, порт. До речі, можу один підігнати, якщо нормально домовишся. Ну, а поки Віталій будує хатинку, ми продовжимо. Лікування без ліків. На Львівщині відкрили незвичну кімнату, в якій оздоровитись можна просто вдихаючи не повітря, а сіль. Такий метод терапії запровадили у Миколаєві при центрі реабілітації осіб з інвалідністю задля того, щоб пришвидшувати одужання особливих дітей. І поки це єдине таке соляне приміщення в районі. На додачу до нього обладнали ще й сенсорну кімнату. Там діти з найрізноманітнішими вадами розвитку матимуть можливість розвивати дрібну моторику рук, вчитися розрізняти кольори та умовно поплавати в бульбашковому басейні. Прошу пройти в нашу сенсорну кімнату. У цих стінах є все, що потрібно для розвитку дітей з інвалідністю. Аромопристрій, спеціальна куля, щоб вчитись розрізняти кольори, і бульбашкові колони, що допомагають зняти стрес. При цьому звучить легенька розслаблююча музика, шум моря, крик чайок, дельфінів. Малюків з ДЦП, аутизмом, синдромом Дауна та іншими вадами у Миколаївському центрі реабілітації осіб з інвалідністю лікують вже от як 6 років. До сьогодні процедури проводили лише з допомогою стандартних засобів. Відтепер тут буде дещо інноваційне. Це є сухий бульбашковий басейн, це в нас є оптоволоконний кабель. Дітки, які мають порушені сенсорні здібності, перебираючи оці маленькі волоконні кабельки, тренують дрібну моторику рук. У
обладнали і приміщення фізичної реабілітації із тренажерами як для дорослих, так і для найменших. Та найбільшим досягненням є відновлена соляна кімната, у стінах, що нагадують снігову печеру із пряним присмаком, людей оздоровлюватимуть галотерапією. Метод дозволяє вилікувати алергію, астму та дерматит, якщо вдихати пари солі впродовж 20 днів по 40 хвилин щодня. Протипоказання в цій кімнаті – це тільки можуть бути, це коли підвищена температура тіла, грипа, це може бути протипоказання проблеми дітки, які мають проблеми з нирками. 22 осіб, що перебувають на обліку в реабілітаційному центрі, користуватимуться новими послугами безкоштовно. На втілення задуму витратили 2 роки і 500 тисяч гривень на всі 3 кімнати з районного бюджету. В майбутньому планують побудувати ще й басейн для реабілітації не тільки дітей, а й ветеранів АТО. Саму ж кімнату зробити доступною для людей з іншими захворюваннями за додаткову плату. Щоб могли не тільки діти-інваліди, бо вона, в принципі, спеціалізується тільки по дітях-інвалідах, але й могла надавати послуги для дітей, астматиків. За 6 років роботи центру реабілітологи поставили на ноги 76 дітей, яким лікарі не давали ані найменших шансів. Дівчинка з маленького населеного пункту нашого району змогла піти в перший клас. Дівчинка не могла ходити, не могла рухатись, не могла розмовляти і сприймати навколишнє середовище. Таких, здавалось би, безнадійних дітей із центру до школи пішло аж 15-ро, а до садочків віддали 22. Марина Петеляк, Юрій Кість, програма «Очі». Я дякую вам за увагу. Залишайтесь на Першому Західному, а ми побачимося у цій студії вже завтра о 20:00. На все добре.